Доброго дня, в ефірі ЮА Новини. Мої вітання. Обласна прокуратура відкрила кримінальне провадження щодо відведення селищною радою затоки передачі комунальної власності третім особам. Мова йдеться про земельні ділянки у прибережній зоні, які на сесії передали в користування приватним особам. Невдоволені мешканці звернулись до правоохоронних органів. Прокуратура області почала перевірку фактів. Є кримінальне провадження. Воно розпочате за зверненням жителів СМТ «Затока» за статтею 364 Кримінального кодексу України. Це зловживання владою або службовим становищем. В рамках цього кримінального провадження зараз перевіряється інформація, а саме прийняття протиправного рішення на сесії органу місцевого самоврядування, тобто Затоківської селищної ради, про передачу, саме протиправну незаконну передачу земельних участків, ряду земельних участків третім особам. А ці земельні участки, вони є власністю територіальної громади, вони є комунальною власністю, тому це питання має вирішуватися в рамках закону будь-якої передачі, оскільки це передбачувана, можливо, незаконна передача, то тому і розпочато кримінальне провадження, а тому що це є земля комунальної власності, яка знаходиться в прибережній приморській зоні. Нагадаємо, конфлікт навколо земельних ділянок у прибережній зоні затоки нещодавно привів до чергового протистояння місцевих громадян з місцевою владою та особисто проти його голови Василя Звягінцева. 16 жовтня мешканці влаштували мітинг та вимагали скасування рішення селищної ради про передачу прибережної землі приватним особам. В Одеському національному академічному театрі опери та балету тривають ремонтні роботи східної частини фасаду. Наразі ремонтують пошкоджені поверхні, їх шпаклюють та доповнюють втрачені частини елементів ліпнини. Робочі проводять розчищення поверхонь від старих нашарувань фарби та відновлюють покриття металевих карнизів. Згідно генерального проєкту оновлення, наступним етапом передбачено покриття стін розчином рідкого калієвого скла і забарвлення поверхонь. Завершення ремонтних робіт передбачено на 2019 рік. Сьогодні частина Одеси залишається без газопостачання, повідомляють в управлінні експлуатації газового господарства. Через проведення ремонтних робіт за адресою Гагаринське плато 4 газу не побачать мешканці вулиць на Гагаринському плато, пляжі Аркадія, курортному провулку і Французькому бульварі. Одеська тенісистка Даяна Ястремська здобула чергову перемогу на хардовому турнірі ВТА, що триває в Люксембурзі. Вчора Даяна в двох сетах подолала титуловану іспанку, колишню першу ракетку світу Гарбіні Мугурусу 6-2, 6-3. Одеситка мала тотальну перевагу за таким компонентом, як Вінерсель 26-5. В наступному колі змагань Ястремська зустрінеться з росіянкою Маргаритою Гаспарян. Відбудеться сьогодні о 15:15 за київським часом. Наразі в мене всі новини. Я з вами прощаюсь. О 17 годині зустрічайте Ольгу Міщук. Підписуйтесь до нас у наших соцмережах.